Вітаю, в ефірі Hot News. Про останні події дивіться далі у студії Вікторія Ляшевська. У Ємені екстремісти вчинили напад на Міністерство оборони. ОПЕК не змінив квоту на видобуток нафти. Туреччина та Євросоюз готуються до скасування віз. Віце-президент США Джо Байден у Китаї. Серед головних тем візиту – чесна конкуренція між двома країнами. У нас чимало розбіжностей, деякі з них доволі суттєві, зокрема, щодо ставлення з боку влади до американських журналістів. Але я впевнений, що Китай буде ще міцнішим і стабільнішим, якщо поважатиме права людини. Чесна та сильна конкуренція – це щось принципово інше, ніж конфлікт. У нас є чимало спільних інтересів, зокрема, в питаннях безпеки. Безпека та мир в Азійсько-Тихоокеанському регіоні – запорука його економічного процвітання. Перед цим віце-президент США побував у Японії. Наступна зупинка – в Південній Кореї. З робочим візитом у Китаї перебуває президент України Віктор Янукович. Китай готовий вкладати мільярди доларів у проекти на території України. Про це заявили учасники бізнес-форуму. Планується підписання низки документів. Зокрема, запорізьке підприємство «Мотор Січ» домовилось про модернізацію літаків та переоснащення 600 китайських гелікоптерів українськими двигунами. Крім того, підпишуть меморандум між двома приватними компаніями України та Китаю щодо будівництва глибоководного порту в Криму. Він дозволить скоротити шлях перевезення великих вантажів із Азії в Європу на 5 тисяч кілометрів. Вперше такий масштабний проект іноземні інвестори фінансуватимуть без державних гарантій України. Дуже багато уваги приділяємо міжрегіональному співробітництву і вважаємо, що саме міжрегіональне співробітництво створює механізми, які дуже швидко вирішують питання торгово-економічних відносин. Саме у нашій провінції розробляються провідні технології у авіаційній та космічній галузях, а також електроніці. Торік загальна сума підписаних із нашими підприємствами контрактів на надання технологічних послуг перевищила 30 мільярдів доларів. У цьому контексті наша провінція – провідний експортер технологій. У Ємені екстремісти вчинили напад на Міністерство оборони. У Сані смертник на автомобілі, начиненому вибухівкою, в'їхав у ворота відомства та спровокував потужний вибух. За даними поліції, внаслідок інциденту є десятки загиблих та поранених. Після вибуху на території міністерського комплексу спалахнули збройні сутички між екстремістами та правоохоронцями. На місце подій прибули карети швидкої допомоги. Ємен останніми роками часто потерпає від спалахів насильства. Тимчасовий уряд не може впоратись із гарантуванням повноцінної безпеки. У країні діють бойовики Аль-Каїди. Цього року вони вчинили цілу низку нападів на об'єкти армії та поліції. ОПЕК не змінив квоту на видобуток нафти. Перші 6 місяців наступного року картель не буде перевищувати ліміт у 30 мільйонів барелів на день. Найбільшою інтригою зустрічі було іранське питання. Від 2012 року, коли санкції проти країни було посилено, видобуток тут впав з 2,5 до 1 мільйона барелів на день. Тегеран втратив на цьому майже 60 мільярдів євро. Я переконаний, що усі члени ОПЕК доведуть свою мудрість. І коли країни-учасники після усіх обмежень повертаються на ринки, їм треба відкрити двері, а не боротися з ними. The doors for him and not to fight with him. Коли Іран випав з ринку, його частку розділили між собою інші учасники ОПЕК, аби не постраждали загальні показники. Тепер Тегеран хоче повернутися, але віддавати країні втрачені квоти інші члени не хочуть. Тим більше перед ОПЕК постала ще одна суттєва загроза – сланцевий видобуток. Найбільшого успіху в цьому досягли Сполучені Штати. Пік видобутку там припаде на 2020 рік, але навіть раніше Америка може змінити ситуацію на світовому нафтовому ринку. Туреччина та ЄС готуються до скасування віз. У Брюсселі підписано угоду про реадмісію, а 16 грудня сторони розпочнуть переговори щодо скасування віз. Вже за 3 роки громадянам Туреччини не доведеться ходити до європейських консульств.
Сьогодні історичний день для турецького народу, для ЄС та процесу інтеграції Туреччини. Тому що після тривалих зусиль сьогодні ми домовились започаткувати діалог з лібералізації візового режиму та підписати угоду про реадмісію. Уперше за останні три роки урядовець Ізраїлю прибув до Туреччини. Міністр довкілля та екології Амір Перець візьме участь у конференції з питань збереження Середземного моря, що проходить у Стамбулі. Три роки тому дипломатичні стосунки Ізраїлю та Туреччини завершились скандалом через перехоплення ізраїльтянами турецького судна. У місті Кіркук група бойовиків напала на штаб-квартиру розвідки поліції та торговий центр. Зловмисники висадили в повітря заміноване авто біля будівлі поліції, а потім увірвались до супермаркету і захопили кілька заручників. Перестрілка між ісламістами та правоохоронцями тривала дві години. Врешті поліцейським вдалося звільнити 11 заручників. Загинули шестеро людей, ще понад 70 отримали поранення. Жодна радикальна організація не взяла на себе відповідальність за напад. Однак поліція вважає, що атаку здійснили повстанці-суніти. Напередодні від їхнього теракту загинули 12 людей. Аргентинське місто Кордова оговтується після грабежів та мародерства, які охопили вулиці у день страйку поліції. В той час, як правоохоронці з вимогами подвоїти їм зарплату сиділи на своїх дільницях і не відповідали на виклики, місцеві жителі грабували супермаркети. У перестрілках між групами загинули принаймні троє людей, понад 200 отримали поранення. Поліція Мексики відшукала контейнер з радіоактивним матеріалом, викрадений напередодні неподалік від столиці. Ізотоп кобальта-60 перевозили в спеціальному автомобілі з лікарні в місті Тіхуана до складу ядерних відходів у Мехіко. Поліція та влада припускають, що невідомі викрадачі відкрили контейнер і зазнали впливу небезпечного ізотопу. Якщо випадково або навмисно вони відкрили магнітний замок, щоб витягти цей матеріал, то існує надзвичайно серйозний радіоактивний ризик. Контейнер знайшли за кілометр від викраденого автомобіля. Припускають, що злочинці не знали про небезпечний вантаж. Водій розповів, що двоє озброєних чоловіків напали на нього і забрали авто, коли він зупинився на заправці. Жителі північних регіонів Німеччини готуються до урагану Хав'єр. Синоптики оцінюють його як найпотужніше за останні десятиліття. Стихія наближається до країни. Сила вітру сягає 140 кілометрів на годину. Ураган може спричинити повені, паралізувати рух наземного та повітряного транспорту. Шторм дістанеться Бремена та Гамбурга вранці суботи. Неймовірний порятунок. Водолази, які обстежували судно, що затонуло неподалік нігерійського узбережжя, не сподівалися знайти когось живого. З часу аварії минуло 60 годин. 29-річний Гаррісон О'Кіне, що працював на судні кухарем, дивом вижив, опинившись у повітряному мішку, що утворився біля ванної кімнати. Він знайшов кілька пляшок газованої води, яку і пив. Водолази успішно підняли його на поверхню. Кілька годин чоловіка протримали у барокамері, щоб нормалізувати тиск. Також Гаррісон страждав від переохолодження і був наляканий. Судно, на якому працював О'Кіне, перевернулося і затонуло у 30 кілометрах від берега на глибині 30 метрів. Інші 11 членів екіпажу загинули.